Поки Поліна обідає, Макарчик відпочиває. Дніпрянка Оксана народила двійню 16 квітня. Малята народилися передчасно. Спочатку на світ з'явилася дівчинка вагою 2 кілограми, розповідає жінка. Потім хлопчик – 2 550. Родину з нетерпінням вже очікують вдома. Зокрема, старший син Оксани. Кажуть лікарі, позитивна динаміка. Ну, я розраховую, можливо, до п'ятниці. Все добре, дітки здорові, ну просто маленькі. За словами жінки, на те, що двійня з'явилася на світ передчасно, вплинули постійні тривоги, загрози обстрілів. Оксана не в змозі стримати сліз, коли згадує, як з великим животом посеред ночі бігла в укриття разом із трирічним сином. То я була вагітна, виходить, вдягала синочка мене Нікіта. І холодно, мороз. Ми йшли в укриття, тому що страшно, скільки людей погибло. Вони пускають ракети, знаємо, які їхня точність ракет, що не дай Бог, а ми в приватному будинку, нам ховатися нікуди. Ну, не треба плакати, я ж трошечку. Трошечку. Третина дітей під час війни з'являється на світ передчасно, підтверджують лікарі. Кількість дітей, на жаль, і передчасно народжених, і дітей, які з вадами розвитку, їх стало більше. І хочу сказати, що так, як ми працюємо з 22-го року, ми не працювали так ніколи, ми завжди перенавантажені. У нас були випадки 24 тижні гестації, 470 грам, але виживаємось у цих дітей дуже низька. У блоці інтенсивної терапії наразі більше, ніж 10 передчасно народжених. За станом немовлят постійно слідкують троє медиків, серед яких Олександра. У реанімації медсестра працює понад 10 років. Фахівчиня ділиться власними спостереженнями. Хлопці більш спокійні, ніж дівчата. Вони більш так характерні в плані навіть боротьби за життя. Завжди хлопчик більш такий спокійний, більш такий, скажімо, мамин. Дівчинка така завжди напориста, завжди криклива. Колектив дружний, розповідає Олександра. Всі з любов'ю до праці, до дітей. Це допомагає в роботі. До другого підміняємо, до другого допомагаємо. Проблем в цьому у нас ніколи не буває. Ми дівчата, ми всі мами. Ми майже всі тут мами. Для дітей створюють всі необхідні умови. Більшість немовлят виживає завдяки сучасному обладнанню. Це називається або кроватки з підігрівом, або спеціальні квіз-інкубатори, які підтримують і вологість, і температуру, так як дитині, щоб було комфортно, як у мами, в животику. Не дивлячись на те, що там такі тяжкі часи, в нас є все, і в нас відділення з обладнанням, яке ми можемо зрівнятися в світі, таке є. У місті виходжують передчасно народжених із Дніпра та Південно-Східного регіону. Незважаючи на те, що у відділенні є спеціально обладнаний автомобіль і бригада висококласних фахівців, транспортування таких дітей погіршує їхній стан, наголошують фахівці. Тож радять матусям перебувати та народжувати вже в центрі. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».